Нарешті на вулиці стало по-справжньому тепло, і тепер наш знімальний майданчик може бути повсюди, як у то в пісні. Наші стіни – сосни-велікани. Але сьогодні не сосни, а що то? Тополі, напевно. І справа навіть не в тому, що ми засиділися в тісних приміщеннях, а в тому, що є бомбезний привід тусуватися в парку в робочі години разом з двома монстеркарами Offroad від Solon Toys – Crawler Force та Crawler Super Sport. Обидва вигляд мають крутецький і справляють таке неймовірне враження навіть на мене, не кажучи вже про дітей. Виробник рекомендує свої монстеркари хлопчикам від 8 років. Але для мене, як завжди, незрозумілі ці вікові та гендерні обмеження. Той, що суперспорт блакитний, за розмірами менший, ну то ви, напевно, і самі помітили. Має пластиковий, але нібито надійний корпус, повний привід, високу залежну пружину, підвіску та серйозні гумові, отакі м'якенькі колеса з цупким протектором. Crawler Force кольору рожеве золотом, більш габаритний. Деякі елементи кузова тут виготовлені з металу, а то вже якось викликає більше довіри щодо надійності. Але є і пластикові. Тут також позашляховий привід 4х4, залежна пружина підвіска і все ті ж всюдихідні колеса. Такі характеристики дозволяють автомобілям оффроуд імітувати маневри справжніх тачок, зберігати стійкість та мати гарне щеплення з дорогою. Подекуди навіть пишуть, ніби тачки ці мають міжосьовий диференціал. Це вузол трансмісії авто, що перерозподіляє крутний момент між ведучими колесами. Він дозволяє колесам обертатися з різними швидкостями під час маневрування або руху по нерівній дорозі. Обидві тачки керуються дистанційно з пульта, який працює від трьох батарейок 2А, радіус керування 50 метрів. Щодо живлення самих позашляховиків, блакитний також працює на батарейках, потрібно 4 штуки. Батарейки, до речі, в комплекті не йдуть ні в пульт, ні в тачку. Я вважаю, це важливо знати і придбати їх заздалегідь, бо так приносиш ввечері дитині підгончик, а потім ще й вночі чешеш за батарейками. Бо потрібно було б їх 2-3 штуки, то можна було б щось придумати, там з пульта від телевізора витягти, але коли 7, то точно прийдеться йти. А от золотистий вже йде в комплекті з акумулятором та зарядним дротиком. Повної батареї вистачить приблизно на 15 хвилин шалених перегонів. А от щоб зарядити на повну, знадобиться 2,5 години. Наскільки же вистачить звичайних батарейок, невідомо. Але ми зараз це і перевіримо. От дивіться, встановлюю прям новенький. Та взагалі влаштуємо справжні перегони по здоланню бездоріжжя, бо хочеться ще й на швидкість подивитися. Але мені потрібен суперник. Нашого трофі-рейду можу сказати, що Crawler Force безперечно більш швидка, маневрена та може здолати дійсно майже всі перешкоди. Суперспорт у порівнянні пасе задніх. Але що у порівнянні? Якщо ваша дитина не порівнювала дві тачки, то суперспорт їй зайде і навіть залетить. А от, наприклад, якщо у другана оффроуд велика, а ви такі оп і своїй дитині подарувала маленьку, то вона може засмутитися не на жарт. І щодо батареїв, 15 хвилин вони пропрацювали. Форс вже сіла, а суперспорт досі літає. От такі справи. Дякую за перегляд. І знаєте, якщо ви збираєтесь придбати якусь з цих монстр-карів, то я вам щиро заздрю. Лайк, підписка і дзвіночок. Пока!